Сьогодні ми вітаємо нашу гордість і найцінніше багатство України – всіх її військовослужбовців. Ви – наші захисники, надія і опора. Ви – хранителі спокою та мирного неба над головою. Прийміть вітання з найкращими побажаннями – здоров'я, світлого настрою, успіхів на всіх фронтах та скорішої перемоги нашій України. Бережіть себе та повертайтесь живими і здоровими. Збройні сили України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Усі слова зберу в пучок калини. У чорнобривцеві вдягну їх сорочки. Солдати, вірний син України, низький уклін за подвиги твої. Слава Україні! Героям слава!